У Дніпропетровську урочисто відкрили візовий центр Німеччини. На церемонії побували надзвичайний та повноважний посол Крістоф Вайль та генеральний консул Детлер Вольтер. Такі ж візові центри є ще у 4 містах України, проте саме цей назвали пріоритетним. Докладніше у наступному сюжеті. Урочиста церемонія перерізання червоної стрічки і візовий центр Федеративної Республіки Німеччина у Дніпропетровську відкритий. Для Німеччини це стратегічне представництво, адже саме з нашою областю у європейської держави склалися найліпші відносини. Це стосується не лише туристичної сфери, а й економічної. Німеччина – це країна, що повністю солідарна з Україною у політичному плані. Проте ми хочемо, щоб зближувалися люди та розвивалась дружба двох держав. Стати єдиною Європою пропонує обласна влада Німеччини. Чиновники кажуть, відкриття цього центру – приємна подія. Проте ще кращою ситуація стане тоді, коли Україна отримає безвізовий режим з Європою і цей центр у Дніпропетровську закриють. Сьогодні приємний день, що ми відкрили цей візовий центр. Але ще більш приємний буде день, коли ми його закроємо. Що все-таки візи – це определені границі між державами. І коли ми відмінимо візовий режим, це означає, що ми стали частичкою єдиної Європи. Той Європи, де всі розуміють, що живуть одною великою сім'єю, а в сім'ї візи не потрібні. Щорічно компанія, яка співпрацює з візовими центрами Німеччини в Україні, оформлює понад 1 мільйон заявок на можливість в'їзду до європейської країни. Посол Німеччини зазначив, зараз наша держава знаходиться на правильному шляху, і процес євроінтеграції піде в країні на користь. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний, новини 11 каналу.